Білі футболки з надписом «Маю вплив» та карта України у великому масштабі. На Майдані Героїв зібралися мешканці Донецької та Луганської областей, які переїхали у Запоріжжя. Біля обладміністрації влаштували флешмоб. Перед виступом учасники проводять останню репетицію. Учасники акції кажуть, так хотіли привернути увагу до проблем переселенців. Одна з них – внутрішньо переміщені особи не можуть голосувати на місцевих виборах. Тільки у Запорізькій області зареєстровано близько 80 тисяч переселенців. Якщо ми говоримо о виборах президента України і о виборах народних депутатів по партійним спискам, то така можливість, згідно законодавства, у внутрішньо переміщених ліц є. Якщо ми говоримо о мажоритарній системі і о виборах громади, в местные органы власти, то такого права ни у одного переселенца, который проживает на территории Запорожской области, нет. Серед учасників флешмобу і Роман Дубовський. Він 3 роки живе у Запоріжжі. Каже, така ситуація психологічно пригнічує людину. Этот вопрос психологически влияет на то, что на самооценку человека. Ну, я член этого государства, я член громады. Реально, я реально хочу вибирати. Вони сплачують податки, їхні діти ходять до шкіл, вони є активними громадянами своїх міст, в які вони переїхали. І вони так само мають мати право і впливати на місцеві громади і місцеву владу. Акція тривала не більше години. Флешмоб пройшов і в інших містах України. Організатори кажуть, проводитимуть подібні заходи, поки їх не почують. Карина Рибачонок, Олексій Чернявський, телеканал Z.